Душили, били та відтягували статевий орган. Таких катувань на Харківщині зазнав пенсіонер від поліцейських. Усе сталося ще у листопаді 2019 року. В одному із селищ Харківської області вбили чоловіка, і підозра правоохоронців одразу впала на його товариша. Однак у поліцейських не було достатньо доказів, тож вони вирішили діяти радикально. Встановлено, що з метою зізнання у вчиненні умисного вбивства заступник начальника, начальник кримінальної поліції районного центру Харківщини, наніс тілесні ушкодження чоловікові та застосував до нього тортури. Поліцейські навідалися до будинку друга загиблого. У цей момент пенсіонер спав. Його ще у ліжку почали лупцювати. Тортури продовжилися і у відділку поліції. Вони одразу почали його бити та душити дерев'яною палицею. Понад годину правоохоронці били чоловіка пластиковою пляшкою з водою по голові. А заступник начальника відділу поліції не обмежився побиттям. Він одягнув гумові рукавички та почав здавлювати і відтягувати геніталії потерпілому. Зрештою, пенсіонер не витримав знущань та взяв провину за вбивство на себе, після чого його затримали. Лише зараз, через майже 2 роки, правоохоронці повідомили про підозру у катуванні заступнику начальника відділу поліції Чугуївського управління. Саме посадовець найбільше знущався із чоловіка. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Крім того, за принциповою позицією голови Національної поліції України, викритого на протиправних діях правоохоронця, звільнено зі служби в поліції. А от інших поліцейських, які також брали участь у тортурах, ще встановлюють. Додамо, минулоріч з лав поліції звільнили понад 140 правоохоронців через скоєння ними злочинів.